Він відремонтував для фронту 60 позашляховиків невтомно, самовіддано і безкоштовно. Історія механіка з Київщини далі у фактах. Юрій береться за будь-яку роботу і будь-якої складності. Нові машини готує до бойових умов, а ті, що пройшли фронт, знову ставить на колеса. Його відремонтовані автівки рятували на передовій вже не одне життя, розповідає Олена Астахова. На оздоровлення прибула чергова партія іноземних автівок. Після ремонту вони поїдуть на передову і врятують не одне життя, каже фермер і волонтер, який ось уже рік купує позашляховики для захисників. Десь ввечері мені телефонують хлопці, командир групи розвідувальні, і каже, що автомобіль, який ви нам подарували, 12 життів спас. Я просто такі відчуття, що якісь аж мурашки по кожі десь пройшли такі. Він каже, ми виїжджали без світла фар, без нічого. Завдяки машині ми ніколи не думали, що 12 чоловік може влізти в неї. На великій швидкості, заправлені нашою соляркою та по бездоріжжю, автівки, полагоджені майстром з Київщини, врятували багатьох. Там, де потрібно, коли швидко приїхати, відпрацювати і повернутися на свої позиції, саме такі автомобілі, це якраз найкраще, що може бути. Навіть для того, щоб транспортувати поранених з поля бою. А ось і він, той самий майстер, який за рік війни відремонтував понад 60 автомобілів для українських воїнів. Згадує, на початку війни на Донбасі до нього звернулися волонтери з групи «Народний тил» з проханням допомогти відремонтувати техніку. Юрій одразу взявся за справу. Хочеться якось допомогти, ну як інакше, не знаю. Кожен має щось робити. До Юрія привозять і машини, які щойно перегнали за кордону, і такі, що пройшли горнило війни. Він легко дає раду з будь-якими поломками, лагодить розбиті ходові, гальма, трансмісію. Підсилюємо деякі елементи, тому що там вже ж бездоріжжя. Встановлюється скло броньоване або всередині, встановлюються ці пластини. Бійці на передовій не надякуються і навіть по телефону просять проконсультувати. Йому телефонують, що так і так, от машина там чи не заводиться, чи якісь там проблеми другі. Він вже по цьому розказує, що там, наприклад, підніміть капот, там є такі проводки, там підкрутіть те, там подивіться, там десь проводок відпав. Підкрутили хлопці роботи. Ви розумієте, що куди ця машина їде і що вона побачить. Ну і люди, які на них їздять, теж саме вони ж. Хто гине, хто там страждає. Це ж ненормально. Це треба якось, щоб швидше закінчилося. Олена Астахова, Євген Задоя, «Факти», ICTV.